11 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 19 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також 2 удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Також українські воїни знищили кацапський штурмовик Су-25 та безпілотний літальний апарат типу «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 14 районів зосередження живої сили та зенітно-ракетний комплекс рашистів. Українські партизани пошкодили устаткування системи управління залізницею в районі тимчасово окупованого кацапами міста Щастя на Луганщині. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ «Бєлгород» безпілотники атакували інфраструктурний об'єкт, а також знову пролунали вибухи. Постскриптум. Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що 10 лютого 2023 року у рашистських окупантів поменшало боєкомплекту, техніки і особового складу відразу в декількох місцях розміщення. В Мелітополі, в селищі міського типу Мирне Мелітопольського району та одному з сіл Токмацького району.